Тому люди не пробують щось нове, тому що вони бояться нового. Я бажаю вам в 2018 році почати щось нове. Почни щось нове. Те, що ти, можливо, ніколи не робив. Почни нове. Успіх – це виконання тої оригінальної цілі, тої причини, заради якої Бог тебе створив. Успіх – це не просто заробити кучу грошей, чи мати великий дім, машини, чи мати кучу друзів. Успіх – це знайти своє призначення і виконати його до того, як ти відійдеш від цієї землі. Успіх вимірюється питанням, на що ти був створений. Успіх – це виконання, успіх – це виконане твоє призначення. І все, і більше нічого, розумієте? Успіх в новому році – це подальші кроки в напрямку свого призначення. Тої причини, задля якої ти народився на цей світ. Тому Бог дає нам руки. Бог дав нам час, щоб ми виконали своє призначення. Все. Більше цілі часу немає. Взагалі, час – це частинка вічності між минулою і майбутнім. І все. Час нам даний для того, щоб виконати Богом дане нам призначення. І успіх не вимірюється порівнянням тим, що зробили інші. Інколи ми порівнюємо себе з другими людьми і думаємо, що ми хороші. Нічого подібного. Ти міг бути набагато, можливо, далі і зробити більше. Успіх – це не мати більше порівняно з іншими. Успіх – це не перевершити інших в чомусь. Успіх – це не змагання. Успіх – це зробити то, до чого Бог тебе покликав. Наскільки ти успішний, знаєш ти і Бог. Більше ніхто. Деякі люди можуть виглядати успішними, але вони фактично не є успішними. Те, що позаду нас, і те, що попереду нас, мало що значить порівняно з тим, що є всередині нас. Коли ти дивишся в минуле, і ти бачиш, що щось пішло не так, щось ти не виконав, десь програв, можна впасти в депресію. Погляд в минуле не поможе твоєму майбутньому. Не дивись в минуле. Минуле не має над тобою ніякої влади і значення. Не воскресай своє минуле. Минуле має на тебе ефект тільки те, яке ти воскресив своїми думками або спогадами. Якщо ти хочеш, щоб минуле на тебе не впливало, не думай про нього. Не згадуй про нього і не говори про нього. Якщо ти про нього згадуєш, говориш і думаєш, ти воскресаєш своє минуле, і воно отруює твоє теперішнє. Майбутнє теж може тебе налякати, тому що ти бачиш невизначеність. Але важливо те, що є в тебе зараз. Все, що тобі потрібно для життя і благочестя, в тебе є. Бог вже тобі дав. Майбутнє дерево знаходиться де? Всередині насіння. Майбутня мама знаходиться де? Всередині цієї маленької ангеліни. Майбутній батько знаходиться де? Всередині цього радіону. Розумієш? В нього все є, просто треба час, щоб це проявилося. Цієї дівчинки, ангеліни, все є, треба тільки час, щоб проявилося.
Все, що тобі треба, є всередині тебе. Ви в це вірите чи ні? Все, що мені треба, є всередині мене. Моє майбутнє всередині мене, ви розумієте? Моє майбутнє всередині мене, я. А так само, як майбутня пташка знаходиться де? Всередині яйця. Розумієте? Там, всередині яйця, її політ, її гніздо, її... все там, розумієте? Тобто, все, що тобі необхідно, є де? Всередині тебе. Всередині нас. І Біблія каже, що Бог своєю силою робить, наприклад, Ефесянам 3:20, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. В тебе є сила. І ця сила не на небі, вона в тобі. Друге, ми поговорили про успіх, так? Друге, говоримо про ціль. Ціль дуже важлива. Коли ти розумієш її, вона стає твоєю особистістю. Ти був створений з ціллю. Ти не помилка, і ти не експеримент. Ти не помилка, і ти не експеримент. Ти не був створений просто ходити на роботу, платити податки за електроенергію, за тепло і померти. Ні. Бог створив тебе з вищою ціллю. Ти був народжений, тому що Бог хоче, щоб щось було зроблене через тебе. Ти існуєш, тому що Бог хоче, щоб через тебе на землі щось було зроблене. Йов 36:5 написано: Бог сильний і не відкидає нікого. Крапка. Повтори за мною ці слова. Не відкидає нікого. Ти себе відкинув? Бог тебе не відкидає. На землі існує скільки мільярдів людей? 7,5 мільярдів людей, так? Біблія каже, Бог сильний і нікого з цих 7,5 мільярдів людей не відкидає. Можливо, ти себе вже списав? Ти вже себе списав? Ти вже старий? Ти нікому не потрібний? Ти ніхто? Ти ніщо? В тебе нічого не виходиться? Не виходить. Бог каже, я сильний і я нікого не відкидаю. Запиши собі це. Йован 36:5. Можливо, це слово буде гріти тебе в 18-му році. Бог сильний. І що? І нікого не відкидає. Скажи це тому, хто біля тебе сидить. Для чого? Щоб ви запам'ятовували. Ми повторюємо ці слова, і це дуже важливо. Бог сильний і нікого не відкидає. Алілуя! Він міцний. Бог сильний і нікого не відкидає. Алілуя! Бог сильний і нікого не відкидає. Бог сильний, і там хто наверху, Бог вас не відкидає. Бог сильний і нікого не відкидає. Алілуя. Круто, правда? У нас український переклад з'явився. Приповістки 19:21. В серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Тебе є плани на 18 рік? Хто вже зробив плани на 18 рік? Підніміть руку. 1, 2, 3, 4, 5. А остальні? 6. Жить. Просто, так? Да? Плани на 18 рік. Треба робити плани, браті і сестри. Але Біблія каже, що тільки задум Господній виповниться, так? Да? Перш ніж планувати 18 рік, спочатку проконсультуйся з Богом. Ми на консультації. От сьогодні консультація. Розумієте? Перш ніж робити плани на 18-й рік, що? Проконсультуйся з Богом. У нього є консалтингова компанія. Дуже важливо. Ви знаєте, тому важливо в кінці року бути в Божій присутності, щоб знати не просто своє майбутнє, а Боже призначення для свого життя. Розумієте? Тобто, іще 365 днів, іще 52 тижні. І все. І 18-го року теж не буде. І що ти зробиш? Яка ціль? Яке призначення? Ви знаєте, що Бог знає моє майбутнє і моє призначення ще до того, як я був створений. Тебе ще не було, а Бог вже написав книгу про твої дні. Наперед. Фактично, майбутнє – це минуле. Я сьогодні буду говорити про фантастику.
Фактично майбутнє, твоє майбутнє, це минуле. Льов, слухай. Я сказав, що майбутнє – це минуле. Як це? Я не заговорився? Просто уважно слухайте, я стараюся говорити просто тезово, розумієте? Я не пропідаю, просто тези накидаю, тому що я хочу, щоб ми були в Божій присутності далі. І згідно того, що я зараз говорив, шукали Бога і продовжувалися. Тому максимальна концентрація, будь ласка, так? Твоє майбутнє – це минуле в Бога. Розумієте? З тобою щось сталося, ти думаєш, Бог здивувався? Нічого подібного. Він це вже бачив. Він знав наперед. Своїми квартирами, кредитами, стосунками, проблемами, трагедіями. Це для нас сюрприз. А для нього це минуле. Він це вже бачив. Знаєте, трагедія бути успішним не в своєму призначенні. Трагедія бути успішним не в своєму призначенні. Приставити драбину не до тієї стіни, і тільки вилізши наверх, зрозуміти це. Це трагедія, тому що життя закінчується. Можна лізти по кар'єрній драбині, підніматися, але драбина не до тої стіни. Ти вилазиш, я не туди виліз. Куди лізем? Куди пхаєшся? Поки не пізно, подивись, яка стіна. До якої стіни приставити свою драбину? Тому, щоб цього не сталося, Постійно потрібно звіряти свій шлях за Богом, як за компасом. Компас не дає тобі збитися зі шляху. Нам треба постійно зібрання, постійно Слово Боже, постійно молитва, щоб не збитися з шляху свого призначення. Бог знає моє майбутнє від самого початку. Тому важливо знати Божий план. Поговоримо про призначення. Що таке призначення? Це розуміння, на що річ була зроблена. Або причина, на що ту річ створили. Призначення цього мікрофона – говорити в нього, правда? Призначення цієї дерев'яшки – за нею виступати. Призначення стакану – тримати всередині рідину. В тебе також є призначення, для якого ти був створений і народився. У кожної з нас є специфічне призначення або специфічна місія. Успіх – це до кінця бути в своєму призначенні. До кінця. Успіх – це не просто існування. Успіх – це бути в тому призначенні, яке Бог тобі дав. Кожна яблуня – це результат успіху насіння. Або мічуріна. Які її скипили. Кожна яблуня – це успіх насіння. Розумієш? Тобто, ти прийшов в цей світ як насіння, в якому все було, а потім ти виріс. От ти зараз дерево, якщо тобі вже там за 30 років, ти вже дерево, так? І твоє призначення – це породити нові людини. Якщо ти не став деревом, значить ти не досягнув успіху. Поговоримо про час. Час був створений Богом, і Він помістив нас в час. Але Бог не живе в часі. Час – це перерва між вічністю. Бог взяв частинку вічності і назвав це часом. І помістив нас туди. Час має початок, і час має кінець. Фактично, час, він зажатий між двома вічностями – минулою і майбутньою. Бог живе в вічності. Вічність безмірна. Секунди, хвилини, години, дні, тижні, місяці, роки. 7 вимірів часу. Все. Рік має 365 днів, в році 52 тижні. Перед нами цілий рік, всього 52 неділі. Якщо ви не пропускали ні одної неділі, ви були в церкві 52 дні. Всього-навсього. 52 рази. Багато? Нормально. Бог спеціально створив час і помістив нас в час, щоб ми виконали своє призначення. Ти є тут, тому що в тебе є місія. Ти є тут, тому що в тебе є призначення. Призначення дає життю в часі зміст.
Тому що є життя поза часом. Призначення дає життю в часі зміст. Зміст на землі один, а після того, як час закінчиться, в тебе з'являється другий зміст і друге призначення. Якщо людина не знає призначення в житті, то її життя не має змісту. Людина може бути розчарована, на що я тут, чому я тут, чому я маю це робити, навіщо мені приходити, навіщо мені вчитися і т.д. і т.п. Розчаровані люди – це люди, які не знають свого призначення. І розчаровані люди портять других людей. Одне погане яблуко в кошику чи в корзині портить інше дуже легко. В більшості випадків люди, що кінчають своє життя самогубством, вони не мають ради чого жити. Але ви знаєте, є ще один вид самогубців, які не зводять рахунок з життям зразу. Вони вчиняють самогубство помалу. Таке відтерміноване самогубство. Це наркотики, алкоголь, гулянки і т.д. і т.п. Чому вони це роблять? Тому що вони не бачать нічого більшого, аніж курити, гуляти, пити, вживати наркотики. Все. Весь їх смисл життя. Тепер. Це все подібне до футбольного матчу. Ви коли-небудь були на стадіоні? От у нас, подивіться, що це стадіон, а тут футбол. Да? І ви дивитеся. Футбольний матч іде 90 хвилин. 45, 15 хвилин перерва, 45. Футболісти, які на полі, вони в часі. Їм не можна виходити з поля. Їм не можна робити, що хочуть, правда? Вони націлені на ігру. І фактично тренер перед ігрою визначив, хто буде нападаючий, хто буде напівзахисник, хто буде захисник, а хто буде воротар. І він їм розказав їхнє призначення і їхню функцію, так? І написав план, що треба робити. І помістили їх куди? На поле, так? І помістили їх куди? В час. Тайм, розумієте? Перший тайм. Тайм по-англійськи просто час. І помістили їх в час. Ви розумієте, так? Я би хотів, щоб ви це побачили. Їх помістили куди? В час. Бог зробив так само з тобою. Він взяв тебе із вічності, тому що ти був завжди. Твій дух вічний, розумієш? Твій дух вічний, ти був в вічності. Агнець закон, найперше створення світу. Ти був там, Бог написав твій план, Бог сказав, як ти маєш грати, ти воротар чи нападаючи, все Бог розмалював, так? Він сказав, а тепер йди, я тебе поміщаю в час. Бо тут планета Земля, і в тебе є час. Скільки час? Скільки час? Комусь 20, комусь 30, комусь 40, комусь 120. Але ви знаєте, цінність життя не залежить від кількості років. Ми з Телою були на концерті. Я був дуже здивований. Там іграла класика віденська, так? Я був здивований, що Страус, так? І Бах, і хто там ще був? Гайден. Ну, коротше, да, хто там? Всі вони прожили до 35 років. Знамениті композитори, якими захоплюється світ, жили всього-навсього 35 років, розумієте? Можу сказати, Лермонтова, Пушкіна і Шевченко. Лермонтов і Пушкін вмерли до 30 років. І Єсенін Сергій теж. Але вони зробили такий вплив на історію, так? Що ми їх не можемо вичерпнути. Тобто, кількість років, навіть якщо ти 500 років проживеш, ну і що? Ви знаєте, про одного хлопця Біблія говорить, що він прожив 969 років. Мафусал. І крім того, що він народив і помер, більше нічого не написано. Все, розумієте? Тобто, ефективність років має бути, розумієте? Не просто довгота життя, а що ти зробив за ці роки. І так вертаємося на стадіон, так? Бог, як тренер, сказав, ти нападаючий, Альоша, ти воротар, Люся Степанівна, ви там захисник, як ми говоримо, так? Так, Лена, ти правий захисник, Міша, ти лівий, всім розписав, а тепер сказав, го! Тепер все, пішли, він зверху так, тебе на землю кинув, так? І ви почали грати, що? Футбол, який називається? Теніс. Твоє життя. Уявіть собі, ви дивитеся на зелену, на зеленому полі виходить футболіст і просто собі йде. Тут грають, ходять, п'ячок, попить, просто так. Шах грає. А другий дивиться на травичку. О, травичка, тут незабудки. Незабудка, незабудка, да? Третій ліг на траву і загоряє. Може таке бути? Може. А? Може таке бути чи ні? Може.
Ви уявили цю картину, а? А тепер дивіться, Бог, як тренер, вас підготовив для чогось, для якоїсь місії на цій землі, а ви просто екзистенціоналіст, так? Ми просто захоплюємося життям, ми просто приймаємо життя, яке воно є, ми просто насолоджуємося всьо. Це філософія постмодерного. Мені ночі проснилося. Я навіть термін знав. Постмодерний екзистенціоналізм. О, Катя, такого немає терміну? Є? От я проснилося мені сьогодні. Іменно це. Розумієте? Деякі люди, що роблять своїм життям? Вони просто загоряють. Або просто дивляться. Або просто лежать. А просто ботанікою займаються. Розумієте? Ботаніка – це нормально. Ви побачили цю картину, браті і сестри? Ви зрозуміли? Ні, не зрозуміли. Мене... А? Зрозуміли, да? Ну реакція має бути якась, бо всі дивляться на ворожазі. Я не прожу. Ви побачили цю картину чи ні? Так, так. Я ночі це побачив, почав писати в телефон, розумієте? 5 годин ранку це писав. Я собі подумав, боже мій, скільки людей по життю, похожі, просто вони прохожі, знаєте? Їх пустили іграти матч, а вони роблять все, тільки не грають. Ви розумієте, так? Роблять все. Час поміщен, так? Потім свисток арбітра – смерть. Смерть – це твій секундатор, так? Все. Ти вже відіграв. О, я ще хочу гол забити. Все, вже пізно. Вже пізно. Ви розумієте? Оце картина, як Бог помістив нас в життя. Час – умовна одиниця. Просто визначили, ми будемо грати звідси досі. Так само тобі сказали, ти будеш грати 90 хвилин. От тобі відміримо. І важливо померти свій час. Один цар просив Бога 15 років. Лишніх. Він жив більше, ніж йому було положено. І він наробив дурниці. І він народив сина, який був найгірший цар Ізраїля. Важно зробити все і... І уйти. Забити гол. І не будь але повечерю. Ну, знаєте, на футбольному полі, якщо футболіст погано грає, а декого, декому червону карточку дають, декому попередження, а декого просто дискваліфікують. Або просто є заміна. Ви побачили це? Тепер дивіться. Якщо ти знаєш своє призначення, це дисциплінує твою поведінку і формі твоєї звички. Якщо ти знаєш своє призначення, як футболіст, так? Ти не... Ну, вік собі. От я сказав, що ти Олексій Баратар, так? А він вибіг на поле і побіг. Хто знає куди. Ей, стоп! Твоє призначення що? Бути баратарем. Ви розумієте? А йому подобається бігати. І все, бігає по полю. Знаєте, скільки в нас таких, в нас призначення бути воротарем, а ми займаємося всім чим угодно, тільки не тим, до чого Бог нас створив. Буває так? Буває. От які тут молоді люди, їх небагато. Слухайте, це дуже уважно. Вже старші це, можливо, розуміють. Боже мій, не до тої стіни драбину поставили. Не туди виліз, а вже нема часу. Якщо Бог призначив тебе бути воротарем, будь воротарем. Якщо ти нападаючий, будь нападаючий. Тому що призначення дає життю значення. Розумієш, ти не будеш шалтай-болтай, ходити по полю, загоряти, зривати маргаритки, розумієш? Ти будеш в темі, правда? Ти будеш правильно їсти, правильно харчуватись, і тебе будуть правильні друзі. Тому що Біблія каже, худе сообщество, що роблять, не доводять тебе до цілі. Вони просто тебе збивають, і ти просто болтаєшся. Тому в новому році порви з своїми друзями і заведи нових друзів. Хтось мене почув? Порви зі своїми друзями і заведи нових друзів. З якими друзями треба порвати? Які тобі мішають? З худими. Якщо вони гнилі, худі, порви їх. Ну, мається на увазі стосунки, так? А якщо є люди, від яких ти черпаєш, в яких ти вчишся, заведи з ними знайомство. Це дуже важливо. Дуже важливо. Біблія каже, в Єхзіаста 3.1, що для всього свій час. І година своя кожній справі під небесами. Тобто в цьому часі. Розумієте? На Марсі другий час. Він в галактиці Альфа є другі цивілізації, там другий час. Там друга цивілізація, там другі істоти, які Бог створив. А тут нас діють наші закони. Я єресь проповідую, Ніколай? Ні?
Ну, деякі б вже мене кинули, чого треба. А ви тут привикли все слухати. Хто його знає, так? Да? Але не обмежуйте Бога в створенні істот. Розумієте? Не обмежуйте. Бог безкінечний. Він міг створити ще багато цивілізацій. Просто розумієте, коли ми думаємо, що ми тільки ті улюбленці Бога, говорить на, знаєте що? Егоїзм і егоцентризм. Як в сім'ї народився перканець, а потім народилася ще одна дитина, каже, а це хто такий? А це твій братик. Не хочу братика. Не хочу смерть. Я хочу бути центром. Якщо Бог народив ще якихось істот, ласкаво просимо. У Божу сім'ї. Алілюя. В кожної з нас є призначення, яке ми повинні виконати тільки в цьому часі. Розумієте? Тільки в цьому часі. Тільки тепер. 90 хвилин футбольного матча. 60, 70, 80, 120 років. Потім свисток. Таймер. Все. Смерть – найбільший мотиватор. Амінь. Уявіть собі, що ви би жили вічно на землі. От так, як ви зараз. То ви такі були безлаберні, ще би безлаберніше. Ви вже море часу, знаєш? Чим тато каже? Мама каже, іди роби, часу нема, біжи в школу, часу нема, правда? Кінчайте зібрання, часу нема. Вже 11:40, часу нема, поклоняться Богу. Знаєте, наш час нас мотивує, правда чи ні? Бог спеціально це зробив, щоб ми не були лентяями. Бог спеціально придумав смерть, щоб ти не був лентяєм. Ух ти! Запишіться, щоб я не забув. Цікаво чи ні? Дуже цікаво. Розумієте? Жити вічно на землі в такому стані, в якому є, це ужас. Це пекло. Одна бабуся, я прийшов, вона просила смерті, каже, Бог мені смерті не дає. Їй вже там 100 років, вона вже нічого не може, і вона вже нічого не хоче. Вічність – це велике випробування. Ти повинен виконати своє призначення, поки не прийшла смерть. Ти повинен забити свій гол або піймати м'яч, поки не прийшла смерть. Екклезіаста 3.11. Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Ви розумієте, що тут пише, чи ні? Дуже важко зрозуміти. Пригарним означає зрілим. Бог помістив середину нас і початок, і кінець. Тобі я тільки все, і початок, і кінець, зразу, тепер. Але все залежить, ти це реалізуєш, і робиш. Розумієте? Це я помню. Але він вже зроблений, розумієш? Ти Божий дизайн. Розумієте, коли ми співаємо пісню? Ти Божий дизайн. А дизайн – це ще не готовий продукт. Ти дизайн, розумієш? Ти зроблена, як би сказати, ну, не за... І з'являється ігра. Розумієте, так? Да? Ти починаєш іграти. Ти можеш зіграти, а можеш не зіграти. Тому так важливо знати своє призначення. Біблія каже, що дорожіть часом. Або іншими словами там написано, викупайте час. І ще одну річ, яку я скажу, це Новий рік – це круто. Коли старий рік кінчається, теж круто. Тому що ти можеш закрити все, що було в старому році. Розумієте? Просто перевернути сторінку. Розумієте? Це класно, що у нас час. Розумієте? Тому що час – життя та міг між прошлим і будущим, так? Що таке минуле? Що таке минуле? Його нема. Як я казав, так? Його нема, так? От воно пройшло. 17-й рік – це історія. Ти можеш піти в історію, щоб там поміняти? Ні. Ти можеш щось зробити в майбутньому. Чим ти повинен захоплюватися? Це своїм майбутнім, так? На чому ти повинен концентруватися? Це на тому майбутньому, яке Бог тобі дає. Тому що в тебе не вийшло в 17-му році? Наприклад, в кого щось не вийшло? Що не вийшло? У вас щось не вийшло? Ви засміялися. От не вийшло? Переверніться, все. Розумієте? Я правильно
я знаю, кого запитати. Просто перевертаєш. Бізнес забрали, Суренович, перевернув. Новий рік, алілюя. Розумієте? Новий бізнес. Ти вже нічого, ну можна воювати, судитися, так? Да? Дай Боже, перемоги, так? Але є речі, розумієте? Тобто, то, що ти не можеш поміняти, не варто твоєї уваги. Правда чи ні? Все. Тому що, розумієте, Ісус Христос помер, щоб простити нам наші гріхи і щоб ми жили для майбутнього. Він не помер, щоб ти знову прожив старе життя. Ви чуєте? Ісус Христос не помер, щоб ти знову почав жити старе своє життя, щоб ти заново його прожив. Він помер для твого майбутнього. Алілуя. 18-й рік. 52 тижні. 365 днів. Велика можливість! Вау! Круто! Боже! Так класно, що є час! Що можна багато що списати, так? Можна багато з чим попрощатись. Є нова можливість з Богом. Алілуя! Це тебе радує? Мене радує. Псалом 139. Прославляю тебе, Господи, що дивно я утворений. В російському може інакше перетворити. Дивні діла твої, душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті. Я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили твої очі, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Я тобі скажу. Бог вже зробив твоє майбутнє. Бог, Еді, вже зробив твоє майбутнє. Воно звершене, розумієте? Цей iPhone 10, він вже зроблений. Він вже здизайнований, розумієш? Він вже є. Він вже існує, він там, в духовному світі. Розумієте? Він є. Ти є. Ти був в минулому, щоб бути в майбутньому. О, фантастика. Ти був в минулому, щоб стати в майбутньому. Це розуміло, Павло? Ти розумієш, так? Так. І всі твої проблеми для Бога не сюрприз, ти знаєш, так? В курсі. Терпіння тільки. Просто відіграй свій час. Відіграй свій час. І дивіться, якби Бог все нам сказав, нас би вітром здуло. Тепер дивіться далі, 139 псалом. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшило їх число. Тобто Давид нарешті почав розуміти Божі думки або Божі замисли. І він каже, я їх перелічую, і вони численніші від піску. А тепер, щоб знати, що написано в книзі, треба бути в контакті з автором. Все. І це не гадалка, яка говорить тобі майбутнє. Ви розумієте? Це інакше. Це твоє призначення майбутнє. Я говорив, маленька дитина, в неї є майбутнє, її мама, вона мама, розумієте? Тобто мама є там, батько є там, розумієш? Тобі є всі твої пісні, які ти написала. Що ж ти зробиш? Миколай, тобі ще пісні, вони де? Всередині тебе. Вони не зовні, розумієте? Вони не десь там, в галактиці, вони всередині тебе. Вони як насіння. Це треба просто відкрити. Просто відкрити! І ти відкриєш або не відкриєш. Той, та пташинка вилупиться з яйця або там і... Останеться. Твоє забезпечення рішено Богом. Бог каже, Мойсей, виведи народ із Єгипту. Так? Скільки народу? 3 мільйони. Скільки їм треба їсти? Ого. Так. Революція в Єгипті кольорова. Бог сказав робити Мойсею. Скільки треба бабок? Багато, правда? Мільярд. А вас не дивує, чому Мойсей ніколи не питав, Боже, а за які гроші? Я виведу з Єгипту цих рабів. За які гроші? МВФ? Америка? Сорос? Хто дасть гроші? Фірташ чи оцей як його? На бубука. Курочка. Мене дивує, що Мойсей ні разу не запитав Бога.
Вас це не дивує? Уявіть собі, що ви Мойсея, розумієте? Ми просто читаємо Біблію як казку, так? І уявіть собі, що ви Мойсея сказали. Виведи Київ! Виведи Київ куди? В бровари! На чому? Електричку чи що? А електричка де? А таксі де? А поїзда де? А транспорт де? А що вони будуть їсти? А діти голодні? Ужас! Хіба не так? А Бог тобі сказав, бровари там на тиждень, там, до Чернігова. Ти уявляєте собі, скільки це треба коштів, ресурсів? І ви знаєте, перша кара, друга кара, третя кара, четверта кара, п'ята, перед десятою карою, в одну ніч проблема була вирішена. В одну ніч! Бо каже, йдіть позичте. І вони пішли зичити. Золото, срібло, діаманти, все, все, велосипеди, осли, верблюди, все побрали. І поїхали. Рішилося все за одну ніч. Розумієш? Тебе лякає майбутній рік? Росія нападе. Що буде з гривнею? Розвалиться Україна, вона буде. Твоє майбутнє в Божих руках. І воно може бути рішено за один ніч. За одну ніч. Твоє майбутнє, да? Твоє забезпечення. За одну ніч. Важно, щоб бути в Божому призначенні. Алілуя! Тобто Бог підписав бюджет, твій бюджет на 18-й рік. Амен? Ти віриш в то? Бюджет підписаний. Алілуя! Круто, правда? Я перевожу Біблію на сучасну мову. Алілуя! Твоє майбутнє важливіше за минуле. І твоє майбутнє цінніше за минуле. Я обично, мені подобається минуле. І мені тяжко викидати старі речі, ми там на домашній групі поговорили. Це ужас. Особливо, що ти емоційно прив'язаний. Але треба прощатися. Бай-бай. 17-й рік. Деякі люди настільки посвячені своїм минулим невдачам, що в них нема часу на майбутнє. І це трагедія. Майбутнє сильніше за твоє минуле. Ще один псалом, 57.2. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Або до Бога, інший приклад каже, який звершує моє призначення. Бог, який звершує моє призначення. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто читує на мене. Отож, чинить для мене добро, виконає моє призначення. Твої вороги будуть твоїми спонсорами. Цим паралельно. Окей, я просто кидаю пророче слово. Твої вороги будуть твоїми спонсорами. А, у вас ворогів немає. Залюбили Господи. Минуле – це порція прожитого майбутнього. А велика частина ще не прожита. Тобто, нам треба мінімізувати дурість і максимізувати мудрість. Зроби багато правильних виборів в цьому році. Алілуя. Павло каже, я забуваю заднє, і що? Простираюсь або спішу вперед. Филипянам 3.13. Постираюсь. Простираюсь. Ти не можеш піти в своє майбутнє, якщо живеш в своєму минулому. Найгірша їзда, знаєте яка? Задній. Найгірша їзда. Задній ход. Ні, не задній ход. Я бачив одну сестру, вона казала, що їй на краще подобається їхати ззаду. Задом. Ну, як правильно сказати. От я саме ліпше їй подобав. Заднім ходом, так. Але це ще не найгірша їзда. Найгірша їзда. Це їхати вперед, дивлячись в дзеркало заднього виду. Куди ти заїдеш? В тому. Розумієш? Час іде. Час іде, і ти їдеш вперед, так? Але якщо дивишся назад, каже назад, та чим це дзеркало? Катастрофа. Окей? Куди дивитись треба? Вперед! Алілуя! Слава Богу! Лучше водителя надо.
Не дозволь своєму минулому вибити тебе із сідла 18-го року. Не дозволь своєму минулому в 17-му вибити тебе із сідла 18-го. Алелуя. Слава Богу. Все. Ще. Ми зараз будемо приносити Богові наші пожертвення, наші десятини. Хай це буде особливий посів. Особливий посів. Якщо у вас є серце, бажання, ми благословили в Чернігівській колонії, слухайте уважно, 9 дітей, які сидять в тюрмі. І ми їм купили памперси. Якщо ви хочете це, просто ми в кредит взяли, так? Так. Якщо у вас це бажання, ви можете написати конверт і сказати, це на памперси. Дітям, які сидять в тюрмі до 3 років. Плюс, якщо у вас є книжки, Толстой, Лермонтов, Шевченко, і ви не знаєте, що з тими книжками робити, приносите, ми повеземо їх в колонію. Там люди сидять і не мають що робити, мобілків немає, інтернету немає, треба читати. І християнські теж. Підтвердження сьогоднішнього слова. Мені теж сьогодні сон снився. І я думаю, що це пророчий сон. І в сні я бачив багато людей, деяких відомих людей. І всі одноголосно говорили про те, що ми живемо в надзвичайний історичний час. Коли все можна змінити. То Бог дає просто владу кожному з нас змінити на краще цей світ. Просто прийшов цей час. І тому треба на себе подивитися по-іншому і не втрачати цей шанс послужити Богу для того, щоб виконати Його волю. Амінь. Амінь. Принесіть мені, я ще не поклав. Це дай амінь. Дай амінь. Я не знаю, що ви запам'ятали із цього, що я говорив, да? Але в дусі це було сильно. В дусі я просто кидав ці слова. Вони мають велике значення. Це був концентрат. Зараз ми будемо поклонятися Богу. Хвилин 20. Хвилин 20. Поки нас не виживуть. Тоді час. Ти в часі. Знаєте, ви в часі, так? 18 рік, як ти його назвеш? Твоє призначення, яке воно? Твій успіх, чим виміряється? Що ти будеш робити з 52 тижнями, 365 днями? Твоє майбутнє всередині тебе. Бог помістив туди. Ти насіння, все всередині тебе. Просто Бог все звершив. Тобі треба це виявити. Я тобі побажаю, іграй власний футбол. Іграй власне життя. Будь там, де Бог тебе поставив. Роби то, до чого Бог тебе покликав. Будь на своєму місці. Будь на своєму місці. Пристав драбину до правильної стіни. В ім'я Ісуса, давайте встанемо. Господь, ти помістив нас в час. Господи, ми в дусі приходимо до тебе як автора нашого життя. Автора нашого призначення. Автора наших днів, Господи. І ми розуміємо, що в тебе цей прототип. Бог, я в тобі був в вічності. Я був там. Господи, тепер поможи мені тут, в цьому житті, проявити Бога
Yeah.
прошу, щоб Твій Святий Дух, який зараз живе з нами в часі, говорив нам про наше призначення. Просто зверніться до Святого Духа, як до компаса. Зверніться до Святого Духа, як до путеводителя. Зверніться до Святого Духа, як до наставника тепер, прямо тепер. І просто кажи, Дух Святий, покажи мені моє призначення в 2018 році. Де я маю стояти? Яка моя роль в цьому таймі? Яка моя роль в цьому матчі, який називається життя? Дух Святий, покажи мені, покажи мені. Дух Святий, дай мені приставити драбину в цьому році до правильної стіни, щоб правильно підніматись. Боже, дай мені виконувати те, що Ти дав мені виконати. Господи, просимо Тебе, Святий Дух, відкривай мені. Просимо Тебе, Дух Святий, направляй нас. Боже, я молюся, щоб кожний крок в 365 днів були направлені Тобою. Боже, я молюся, щоб кожний мій крок в 2018 році був направлений Тобою. Господи, щоб я йшов за Тобою, як за компасом. Господи, щоб я був там, де Ти хочеш мене бачити. І робив то, що Ти хочеш, щоб я робив. Тому що це є справжній успіх. Боже, в майбутнє ми дивимося з надією. В майбутнє, 18-й рік, ми дивимося з надією, як то, що звершене, Ти підписав мій бюджет. І там є всі статті, які необхідні для мого життя і благочесті. Алілюя. Не переживай. Твоє майбутнє в Божих руках. Він за одну ніч зібрав фінанси для 3 мільйонів людей. Наш Бог, сильний Бог. Головне йти в правильному напрямку. Головне бути в Божому покликанні. Головне бути в Божому призначенні. Все остальне звершає Він. Він звершає твоє покликання. Твоє призначення, воно вже звершене. Там, в минулій вічності. Там прототип, там дизайн. А тепер, Боже, дай, щоб то, яким я був там, став тепер тут. Во ім'я Ісуса, візьми це в дусі. Проголоси це в дусі. Уша Багаса Катара Багаші. Опору Машіка Сакатара Бага. Опору Машіка Лама. Хай буде цей 18-й рік роком преобразування. Преобразування. Навіть не знаю, як буде по-українськи. Преобразування. Шіка рамана гасака тарабана гашителея. Торама шіка сака гава. Локо ромоно гошіка ламага. Хай це буде значущий рік в твоєму житті. Рік, який має значення. Життя, яке наповнене змістом. Життя, яке має ціль. Кура башіха на магарага щитес. Не просто празабанія. Ти просто не ходиш по газону і дивишся на траву. Ти граєш свою ігру. Ти граєш свій матч. Шикара бадага сакатара бадага щитес. Кура мана башіха лага сакатара бадага. Візьми це в дусі, схопи це в дусі, побач це в дусі, назви це в дусі, візьми це з духа. Хай не буде в тебе страху і паніки, хай мир наповнить твоє повне все єство. Алілуя. Якщо щось не сталося в 17-му році, в Бога є час кожній речі під сонцем.
це не сюрприз для Бога. Бога є план. Бога є книга. Можливо, ти щось втратив в 17-му році. Бог надолужить. Алілуя. Дура машина, лакашина, ситись. Якщо ти не вмієш, або не даєш, або не маєш слова з духа, зрозумілою мовою, то просто на інших мовах будь в дусі. Дух Святий, він ходатайствує, він нас направляє. Просто будь в дусі. 31 грудня. Пройди ще 20 чи там 10-12 годин. І час 17-го року закінчиться. Алілуя! Слава Богу, що він закінчується. Це історія. І ти дивишся в майбутнє. Ти не дивишся в дзеркало заднього виду. Ти дивишся куди? Вперед. Сміливо, з надією, з Богом. Тому що там проявиться той, який був колись. Той етик, якого Бог створив колись. Той агнець, який був заколений, перше створення світу. Він проявився. І ти проявишся. Амен. Та Україна, яка в Бога, вона буде. Розумієте? То життя, яке в Бога, воно проявиться, воно здійсниться. Алілуя. Молись на інших мовах. Давайте ще щось співаємо. Алілуя. Просто. Алілуя. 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 Зараз буду пасом говорити, знаєте, що Дух Святий, він помістив у цей час благодать свою, він помістив у цей час милість свою через хрест і через воскресіння Христа. Прийшло до нас у цей час, і це відповідь просто на сьогоднішнє зібрання. Хай це буде рік благодаті, рік милості. Ще я що скажу, твій вічний дух, послухайте уважно, чуєте, да? Твій вічний дух Бог помістив в тіло і в цей час. Розумієте? Ти вічний. Твій вічний дух знаходиться в цій коробочці і в цьому часі. Свисток пройде, смерть прийде, тебе витягнуть. Тебе витягнуть, розумієте? Тебе витягнуть, як лист з конверта, тебе витягнуть. І знову вічність. А там вже друге призначення. Але тут ти маєш звершити своє покликання. Амен. Алілуя. Oh,
якій вже є історія. І ми не воскресаємо цю історію. І ми не плачемо над цією історією. Ми дякуємо за нове, яке ти нам даєш. І ми приймаємо від тебе ще одну порцію часу. Цілий рік. І ми заповнимо цей рік твоїми смислами, твоїм призначенням, твоїм царством. І коли ми відіграємо свій тайм, який є життя, дай нам почути з твоїх уст, як тренера. Молодець. Добре грав. Був на своєму місці. І робив то, що я запланував в минулому, щоб ти це зробив у майбутньому. Це твій успіх. І це твоя награда. Тому не рівняй себе з іншими, щоб гордитись. І не рівняй себе з іншими, щоб впасти в депресію. Рівняй себе зі своїм призначенням. Це дає тобі смирення. І ми кажемо, ласкаво просимо, 2018 рік. Амен. Алілуя. Привітайте один одного, скажіть щось таке хороше, дуже добре і пророче. І з миром Божим. Отче наш, що живеш на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, Твоя є сила, Твоя є слава в 2018 році навіки. Амінь. Тому що ті, що з Богом живуть, вони міцні, як гори. Амен. А це буде завершальна пісня 17-го року. Ті, хто з Богом ідуть, ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори. Зруйнувати не можна. Ти не зміни, Ісус.